Вітання усім, хто стежить за нашим ефіром. В ефірі проект «Актуально сьогодні» і далі традиційно будемо аналізувати і обговорювати найактуальніші політичні події. І, звісно, поговоримо про результати роботи депутатського корпусу. Ну і перед тим, як представити вам гостю нашої студії, нагадаю, що за нашим ефіром можна слідкувати не лише в телеефірі, а й на цифрових платформах YouTube та Facebook. Окрім цього, на сторінки телеканалу «Рада» можна підписатися в Instagram та Telegram, тож долучайтеся там, де зручно вам, і відстежуйте роботу депутатського корпусу разом з нами. Ну, я вже готовий представити вам гостю нашої студії. Це Ганна Малкіна, доктор політичних наук. Пані Ганно, радий вітати. Вітаю вас. Пані Ганно, ну і одразу до парламентської роботи. Найобговорюванішими результатами, звісно, стали кадрові ротації в уряді. Про їх перспективу заговорили ще на початку осені, але конкретики тоді не було, тому що ну до кінця не розуміли, кого відставлять, кого замість відставлених призначать. Як вам результат? Чи був він для вас очікуваним? Ну, треба сказати, що розмови про ротації в уряді, вони, наскільки я пам'ятаю, почалися ще влітку, потім відтермінували на осінь, на початок нового політичного сезону вирішення цього питання. Ну і врешті-решт було знято 5 міністрів, це досить багато. Тому ну, багато питань щодо того, яким чином вони будуть показувати результати. Головне питання, чим не задовольнила робота тих міністрів, які були зняті зі своїх посад. Тому що на превеликий жаль, ми не побачили одного важливого елементу, який супроводжує діяльність будь-якого міністра, це звіт. І звіту не було. А звіту не було фактично через те, що ну програма діяльності уряду не вона було, не була затверджена по факту, Верховної про що Ради, так, які оскільки критерії. Не було підстави для перевірки виконаних завдань, то відповідно і не було сенсу в тому, щоб міністри звітували. І це дуже погано з точки зору політичної відповідальності, про яку багато всі говорять, але реально її не реалізовують, тому що політична відповідальність вона передбачає обов'язкове звітування, підконтрольність, підпорядкування і під контрольність чиновників, міністрів, в першу чергу членів Кабінету міністрів, перед Верховною Радою. Адже саме Верховна Рада формує персональний склад Кабінету міністрів, звільняє міністрів, тож обов'язково має бути присутнім цей елемент. Цього елементу не було. Також існують, обговорюється сьогодні питання стосовно того, а яким чином міністри, які приходять сьогодні на ці посади, як їх мотивувати до роботи. Адже, наприклад, міністр економіки, він пробув на своїй посаді 5 місяців, здається, якщо я не помиляюсь. І фактично це той термін, коли людина, яка приходить в міністерство, очільником міністерства, вона встигає тільки познайомитися з колективом, з'ясувати, які там є проблеми, як треба налагодити роботу, і цю роботу тільки почати робити. От, наприклад, коли відбувається інвеститура уряду, тобто коли затверджується урядова програма парламентом, то уряду дається рік імунітету. Ну, зараз цього не відбувається через причини, про які я вже сказала. Тож, це означає, що кожен міністр теоретично, ми зараз про теорію кажемо, повинен мати той час, де він може показати свій результат. І реалізувати часом, хоч якусь програму. Так, і цим часом є рік щонайменше. Так от, міністри сьогоднішні, вони також знаходяться в стані підвішеному, тому що вони не знають, коли їх змінять наступного разу. Чи встигнуть вони щось зробити? Чи треба взагалі планувати, робити такі довгострокові плани? Чи не буде ця робота просто пророблена такою порожньою? Тож в цьому я вбачаю дуже серйозну проблему. Пані Ганно, одним із найбільш обговорюваніших нових міністрів став міністр оборони. Зокрема, вперше, немов за стандартами НАТО, ним стала цивільна особа. І от, зокрема, як це і передбачено законодавством, представляв нового міністра особисто президент Володимир Зеленський. А ми маємо можливість побачити, як це було. Давайте попросимо режисерів показати нам це. Сьогодні для міністра оборони України найважливіше бути в залі слави українських бійців, тобто користуватись серед них беззаперечною повагою і користуватись високим авторитетом. Зміцнювати обороноздатність нашої армії, нашого війська, забезпечувати, що важливо, забезпечувати гідні умови для наших захисників і захисниць України. Першим моїм кроком буде повний аудит міністерства, аналіз внутрішніх процесів і документообігу. Українська паперова армія має залишитись в минулому. Особливу увагу буде приділено організації оборонних закупівель. Сильна армія – це один з найпотужніших дипломатичних аргументів в мирному процесі.
Пані Ганно, Олексій Резніков став єдиним міністром, якого не відправили у відставку, а можливо навіть підвищили, тому що армія в воюючій країні – це, певно, що одна із таких надвідповідальних посад. Як оцінюєте це призначення і передовсім те, що дійсно ми отаку беремо західну практику, коли не військова людина відповідає за військо? Ви знаєте, тут думки, оцінки стосовно цього міністра розділилися фактично 50 на 50, тому що західна практика, цивільна особа, яка очолює армію, можливо, вона має рацію, але давайте будемо відверто дивитися на досвід західних країн, вони цей шлях ідуть вже дуже-дуже давно. Україна в даному контексті все ж таки повинна запозичувати, безумовно, найкращі практики Заходу, західного світу, який продемонстрував свою ефективність, але, знову ж таки, не по всім питанням. З іншого боку, враховувати аспекти українського менталітету, українських традицій, української історії. І армія – це якраз таки це от та площина, де авторитет відіграє найважливіше значення, бо авторитет є запорукою дисципліни. І армія в воюючій країні, а без дисципліни і без авторитетного очільника Міністерства оборони – я думаю, що вона може бути стати об'єктом ризиків. Пані Ганно, а чи може от в цьому випадку нарешті спрацювати, коли очільник Генштабу буде тим авторитетом, взірцем для військових, а міністр, він відповідатиме лише за державну політику і за забезпечення міністерства свого? Ви знаєте, може так бути, тому що багато чого залежить від особистісного чинника, роль особистості в історії, її важко не оцінити. І, можливо, зараз взагалі нема про що казати, тому що декілька днів пройшло з моменту призначення, і знову ж таки, людині необхідний час для того, щоб розібратися з тим, що відбувається в армії, і розібратися з тим, як це можна виправляти. Безумовно, якщо мова піде, якщо міністр оборони зорієнтує свою діяльність, в тому числі на не знищення, хоча б зменшення рівня корупції в армії, про що зараз говорять багато тих політиків, які сьогодні залишилися без владних посад, але які знають, що відбувається в армії. Якщо він зорієнтується на це, і якщо дійсно рівень корупції в армії знизиться, якщо підвищиться рівень забезпечення армії, кожного солдата окремого, то тоді підтримка і авторитет рядових і низового складу армії, вона може якраз таки спрацювати в плюс і забезпечити той авторитет міністра, про який я сказала. Але це велика система, і треба розуміти, що людина, яка прийшла не з системи військової, вона має тільки два варіанти свого існування. Або система її поглине, або система її зламає. Іншого варіанту, на превеликий жаль, немає. Тож нам треба очікувати і дивитися на результати роботи. Будемо за нею стежити. Дійсно, ще дуже мало часу пройшло, щоб якісь оцінки вже ставити. Пані Ганно, повертаючись до теми частоти кадрових ротацій, зокрема, «Слуги народу», народні депутати, зокрема, і в нашій студії, говорять, що не треба в цьому немає нічого екстраординарного. Якщо подивитися на це скликання Верховної Ради, то чи не кожної сесії парламентської відбуваються кадрові ротації в уряді? Ми, до речі, поцікавилися у політолога Володимира Фесенка, як він трактує, чому в Україні так часто змінюються міністри і чи є це нормальною практикою. Давайте почуємо його відповідь і оцінку. Я думаю, що тут проявляється специфічний кадровий підхід нашого нинішнього президента. Він не був в політиці, не працював в системі державного управління, він має бізнесовий досвід. В бізнесі, якщо бачать неефективні кадри, то їх швидко міняють. В принципі, це має позитивні сторони, тому що це такий достатньо суттєвий стимул для міністрів працювати більш ефективно. З іншого боку, якщо часто міняють міністрів, то, безумовно, це така кадрова колотнеча, яка не дуже позитивно може відобразитись на урядовій стабільності і на ситуації в окремих відомствах. Пані Ганно, от про ефективність ви вже сказали, що міністру як мінімум рік потрібен, і це визначено законодавством України, коли дається імунітет уряду. А чи зрозумілі вам причини такої частої ротації? Чи йде вона на краще, можливо, в пошуці найкращих кадрів? Ви знаєте, я тут частково з паном Фесенко погоджуюся, тому що бізнес-підхід, він дійсно передбачає досить таку стрімке прийняття рішень, в тому числі стосовно кадрових перестановок. Державний апарат, політика, державна політика – це дійсно
звісно, трошки інша річ. І системні реформи, вони не можуть відбуватися, коли ротація кадрів в уряді здійснюється, ну, що там, раз на півроку. Це дуже впливає негативно на роботу, на системні реформи. Тому що, по суті, кожен міністр новий, який приходить, він бігає з вогнегасником і гасить ті пожежі локальні, які відбуваються в його галузі. А ви знаєте, є така конституційна правова практика в деяких країнах, яка не передбачає персональної відповідальності окремих міністрів. Вона передбачає тільки колективну відповідальність уряду в цілому, прем'єр-міністра і, відповідно, уряду в цілому. Тому не можна взяти і просто поміняти міністра. Я думаю, що такий підхід, він якраз таки сприяє тому, що вибір, підбір кадрів на пост, на посаду міністрів є більш виваженим. Тобто не просто, аби кого, хто погодився поки що тимчасово щось там робити і щось там десь побути, або трампліном використати цю посаду для якоїсь іншої діяльності, да, таким чином люди підбираються. А коли сам прем'єр-міністр, а давайте згадаємо про те, що прем'єр-міністр, він несе персональну відповідальність за діяльність усього уряду в цілому, відповідно, тоді очевидно, що й кожного міністра окремо. Тоді прем'єр-міністр, який бере участь у формуванні персонального складу уряду, підходить до цього більш виваженого, оскільки він знає, що змінити на півдорозі окремих міністрів не вийде. А я не кажу, що таку практику треба обов'язково ввести в Україні, але все ж таки запровадити нові механізми, які все ж таки дозволять, ну, скажімо так, не дозволять так швидко робити ротацію в уряді, вони пішли би на користь функціонуванню уряду, який відповідає за всю виконавчу владу в державі. Пані Ганно, якщо брати за приклад, наприклад, Міністерство охорони здоров'я, тут, якщо я не помиляюсь, чи не найбільше змін відбулося з початку приходу і роботи нової влади, чи створило це якусь катастрофічну ситуацію? Те, що ми бачимо сьогодні, наскільки залежало саме від ротації, від зміни керівників? Знову ж таки, складно сказати, тому що дійсно сьогодні Україна фактично сьогодні вже на другому місці по летальним кількістю летальних випадків у світі. Я сьогодні, на жаль, не подивилася останню інформацію. Обігнали ми вже Сполучені Штати Америки чи не обігнали. Але якщо ми порівняємо кількість населення в Сполучених Штатах і в Україні, то ці втрати людські вони не є співмірними. Тож ситуацію в медичній сфері сьогодні ми можемо оцінити як катастрофічно дійсно. І чи залежить це від міністра? Напевно, що залежить. Але міністр в даному випадку він не може відповідати за всі ті процеси, які відбуваються в медичній сфері і пов'язані з пандемією. Тобто, якщо мова йшла в таких самих умовах, але без пандемії, це була б одна справа. Коли мова йде про цю глобальну катастрофу, то тут відповідальність лежить в тому числі і на прем'єр-міністрі, і на Офісі президента і президенті, і на Верховній Раді, на всіх вищих органах державної влади лежить ця колегіальна відповідальність. Тож, у мене також багато критики щодо роботи очільника Міністерства охорони здоров'я, але я не схильна всі ці проблеми перекидати виключно на ньому. Це колективна, спільна відповідальність всіх вищих органів державної влади. Пані Ганно, ну принаймні отаку відповідальність спільну ми побачили під час щотижневої години запитань до уряду в парламенті, адже на ці питання і ці питання депутати адресували не лише міністру охорони здоров'я, а й прем'єр-міністру. І у нас є можливість почути деякі з відповідей, зокрема, які стосувалися ефективності вакцинації в Україні. Я вакцинований, вакцинувався в червні місяці в межах вакцинації трудових колективів разом з колективом Кабінету міністрів України і секретаріату Кабінету міністрів України. Маю внутрішній і зовнішній ковід-сертифікати, дві дози Pfizer Comirnaty, всіх закликаю. Моя родина вся вакцинована різними вакцинами, тому що вони всі ці вакцини, які є в Україні, надійні, всі безпечні і завжди всіх закликаю вакцинуватись і народних депутатів, і всіх громадян, і мешканців України. То є наказ Міністерства охорони здоров'я, який зобов'язує вакцинуватись певні категорії працівників в умовах епідемії в Україні у відповідності до законодавства України. У нас є питання, що визначений перелік професій або організацій, коли на роботу допускаються працівники, які
які вакцинувались проти коронавірусної хвороби. Ми маємо перший етап, і вже чітко визначені професії. Зараз готується, підготовлений наказ, який проходить погодження, пройшов погодження, передане в Міністерство юстиції для реєстрації, який розширить цей перелік. Наступним етапом ми будемо залучати інші професії. Будь-який антивакцинаторський дух, він відразу зникає в реанімаційних, коли людина потрапляє до лікарні. От як бачимо, пані Ганно, більшість питань все ж таки стосувалися вакцинації. Ми знаємо, що від цього тижня деяких працівників, деяких категорій вже почали навіть відсторонювати від роботи, хто не вакцинувався. Наскільки успішною ви вважаєте український досвід вакцинації? Ви знаєте, знову ж таки, в нас зробилося соціологічне опитування, і фактично 50/50 суспільство поділилося на тих, хто виступає за вакцинацію і агітує все своє оточення робити щеплення, і тих, хто проти вакцинації. Але серед тих, хто проти вакцинації, абсолютно далеко не всі люди, які категорично виступають проти будь-яких вакцин. І люди, які просто вакцинам не довіряють. І у мене також немає схильної, і немає у суспільства людей немає просто відповіді на багато питань. А я, наприклад, не знаю, наскільки ця вакцина є безпечна. Я просто не вірю, що вона є безпечною. Чому? Тому що наскільки вона була безпечною, ми дізнаємося років через 10. Сьогодні ніхто не каже, короткотермінові негативні наслідки вже відомі, а середньотермінові і довготермінові поки ще не досліджені, і ніхто не може їх дослідити, але бо ще не пройшов час. Навіть на вашому прикладі ви через цю небезпеку переступили і вибір зробили. Ви знаєте, також я тут критиком виступаю, тому що я стала, як я кажу, об'єктом примусової вакцинації, адже я перехворіла, я маю природний імунітет, я робила тест на антитіла і маю високий титр антитіл, але через загрозу відсторонення мене від роботи, тому що я є представником сфери освіти, а через відсторонення від роботи, я була змушена, маючи оці всі показники, вакцинуватися. Просто щоб не створювати собі проблеми, мати можливість займатися іншими справами, ніж там протестами в будь-яких їх формах. І я виступаю за вакцинацію, закликаю всіх вакцинуватися, хто не хворів, хто не має протипоказань, хто хоче себе захистити і убезпечити від небезпеки своє оточення. Але я виступаю за раціональну вакцинацію. І я думаю, що пройде рік, я переконана в цьому, пройде рік і підходи до вакцинації зміняться. Тому що не можна так вакцинувати всіх підряд, наслідки можуть бути проблемними. Ще один момент, на який я хотіла звернути увагу, у нас в Україні дуже висока летальність, ми про це сказали. І якщо ми подивимося на статистику країн, в яких вакциновано вже 50, 60, 70% населення, це там, наприклад, Ізраїль фактично є лідером, деякі європейські країни, то в них летальність знизилась дійсно втричі. І от у нас питають, а чому ж так, вони змогли, вакцини допомагають. Але давайте подивимося, яким був алгоритм вакцинації в європейських країнах. Кого вони почали вакцинувати першими? Групи ризику. Спочатку вакцин було мало, вакцинували 80+, потім 70+, потім 60+. Коли вони групи ризику вакцинували, вони почали вакцинувати вже решту населення. Як було в нас? В нас почали спочатку такий самий алгоритм, але потім змінилася парадигма і почали вакцинувати, аби кого вакцинувати. Вчора я на іншому телеканалі дивилася ток-шоу, в якому фахівці сказали, що в нас вакциновано 8% групи ризику, тобто це людей 60+. На жаль, не можу точно назвати джерело, звідки я взяла ці цифри, але я їх почула. От уявіть собі, 8% з груп ризику. Тобто хто летальні випадки, хто помирає сьогодні в реанімаціях? Це здебільшого люди з групи ризику. Тобто це найгірша статистика саме тому, що неправильний підхід. Тобто в нас мету вакцинувати якомога більше населення поставили основною. І при цьому не впровадили той алгоритм, який дійсно дозволив би знизити на сьогоднішній день летальність, як це сталося в європейських країнах. Пані Ганно, ви наводили статистику серед населення підтримки чи не підтримки вакцинації. А ми поспілкувалися і безпосередньо із людьми, запитали їх, наскільки на них позначилися карантинні обмеження, запроваджені у столиці, і чи встигли вони вакцинуватися. Давайте почуємо відповіді простих українців. Вакцинуватись, на жаль, не встиг. Прийшлося стояти в черзі, займати чергу так, як всі.
і приймати першу дозу. Ну, перша доза, якщо я не помиляюсь, дозволяють їздити в транспорті, то зараз можна вільно пересуватись по Києву. Але, на жаль, доступ до більшості там кафе, торгових центрів закритий, і в будь-якому випадку потрібно людям чекати. Але коли ставлять вибір людям між тим, щоб іти на роботу, і з якимись своїми переконаннями на рахунок вакцини, це, ну, на мою думку, не дуже добре. Усложнило все, как бы, потому что транспортом пользоваться невозможно, везде чередя, ну а как если на работу, то есть пропуск на работу. То есть это опять же все неоплачиваемо. Ну, как бы это, я считаю, это полностью нарушение прав человека в Украине, согласно Конституции Украины. Ні, немає, я вакцинований повністю. Ще 2 місяці тому. Дуже багато людей, які не хочуть вакцинуватися, дуже такі на зараз з'явилися реалії, в яких ми не можемо говорити про політику на роботі, про релігію і про вакцинацію. Тому що це болюча тема. Ну, вакцинуватися взагалі встигли, обмеження ніяк не вплинули на нас. Тому що заздалегідь про це подбали, вакцинувалися ще влітку. Ковід-сертифікати маємо, тому проблем ніяких. Пані Ганно, є деякі закиди від експертів, що от українці буцімто недостатньо свідомі. От по цим відповідям, достатньо свідомі українці, в принципі, і розуміють так, чому це потрібно. Але от знову ж таки щодо підходів, як і ви говорили, також є зауваження. Ну, ми також побачили, що фактично 50 на 50 поділ у відповідях. Я розумію, що це не репрезентативна зараз вибірка, але вона відображає суспільні настрої. А я, наприклад, знаю, ну, моє ставлення детерміноване власним до досвідом. Я знаю, що в мене більшість знайомих, які не хворіли, вони побігли в першій черзі, як тільки вакцина стала доступна, а вони пішли і зробили цю вакцину, і навіть не беруть участі в дискусії, чи треба, чи не треба вакцинуватися. І, ну, знаєте, багато хто каже зараз, що провалена кампанія по вакцинації серед населення, саме тому люди не хочуть вакцинуватися. Але я хочу сказати, що тут все це ставлення до вакцинації підкріплено недовірою до влади. В нас рівень легітимності влади, він постійно падає, знижується. Сьогодні, от наскільки було таке піднесення після президентських виборів, парламентських виборів, більшість населення, яка віддала свої голоси за президента Зеленського, за партію «Слуги народу», яка безпрецедентну кількість місць монобільшістю стала, отримала місць в парламенті, і оцей оптимізм і надія, віра в майбутнє, вони на сьогодні фактично нівельовані і, ну, скоро, ну, я не знаю, скоро не буду прогнозувати, ну, коротше кажучи, знижується рівень підтримки і рівень довіри. І саме тому люди, коли вони не довіряють владі, вони не довіряють будь-яким ініціативам влади. Навіть приклади інших країн, ми ж чекали вакцину, я пам'ятаю суспільні настрої, коли приклад ставили Ізраїль, який першим почав масову вакцинацію, як всі чекали цю вакцину, але потім, от, напевно, що це співпало ставлення, да, і до кампанії вакцинації, і зниження довіри до влади, вони призвели до такої ситуації. Пані Ганно, ну і на завершення ще кілька слів про парламент. От ви говорили про зниження довіри до влади. Не так давно у парламенті змінилося керівництво. Маємо нового спікера, нового першого віце-спікера. А от днями призначили і нарешті нового керівника апарату Верховної Ради. Декларуються серйозні зміни, цифровізація парламенту, осучаснення. Як ви вважаєте, от наскільки сьогодні назрілі ці зміни, чи зміниться підтримка парламенту на населенні? Ви знаєте, це зміни, які назріли, наскільки я пам'ятаю, ще минулої каденції парламенту, коли депутати деякі піднімали питання про те, а нащо нам стільки паперу в парламенті? Ну, ми ж все можемо перевести в цифру. І сьогодні найкраща реформа, яка, як на мене, мені здається, зроблена в Україні, в принципі, це от цифровізація от державних послуг. Де кожен, напевно, з нас що бачить цей результат. Так, напевно, що, ну, напевно, що Мінцифри – це те міністерство, якому я можу поставити високу позитивну оцінку. Це дійсно зручно. Але це зручно для кого? Для того, хто має доступ до інтернету, хто має відповідні технічні засоби, щоб користуватися цими послугами. І мені цікаво, чи має Мінцифри дані про те, а хто дійсно, ну, хто дійсно є користувачами цих послуг. Тому що ми сьогодні знаходимося у стані цифрового розподілу. Не майнового, ну, майнового в тому числі, в нас ще один вид нерівності додався, оця цифрова нерівність.
єдність. Це перше. Щодо парламенту, це треба було робити. Це одно треба зробити. І я переконана, що це буде зроблено, адже є вже дуже хороші напрацювання. Але чи треба це ставити задачею номер один і казати про те, що це от прямо наша мета, якою ми будемо зараз от всі займатися? Я не думаю, тому що у парламенту є багато інших завдань, які треба вирішити. І якщо говорити про роботу парламенту, то на часі розробка і прийняття етичного кодексу парламентарів. Тобто тут мова йде про інституціоналізацію морально-політичної відповідальності депутатів. В нас з цим проблеми. І можливо, що і це також треба включити в порядок денний. Пані Ганно, на завершення дуже коротко. Мені підказують, що часу вже немає, але користуючись можливістю, хочеться запитати і про парламентський телеканал. Не завдання номер один, але в пріоритетах і нового віце-спікера, і нового керівника апарату суттєві зміни в мовленні парламентського телеканалу і взагалі з комунікацією з громадськістю. Ви, як людина, яка буваєте на надсучасних телеканалах, які поради чи яке ваше бачення розвитку парламентського телебачення? Ой, ви знаєте, мені дуже складно, тому що дійсно всі телеканали дуже різні, але я дуже люблю приходити на телеканал «Рада» саме. Я дуже вам дякую за запрошення. Чому? Тому що у вас приклад дійсно незаангажованої журналістики, чого сьогодні складно знайти в українському телебаченні. Різні бувають гості, серйозні піднімаються теми, представники і політики, і експертної думки абсолютно різнопланові у вас тут є, і можна висловити свої думки, не побоюючись, що тебе через 5 хвилин переб'ють, чи через 30 хвилин переб'ють, щоб ти там чогось не сказав. І тобто це абсолютно такий незалежний майданчик для того, щоб ділитися своїми думками. А чого бажаю? Ну, побільше фінансування. Давайте будемо відвертими, що без належного фінансування складно працювати, робити сучасний продукт. Він у вас вже є якісним, але сучасний продукт складно робити. Тож я вам бажаю фінансування належного, яке дозволить вам розвивати технічні потужності, технічні можливості. Пані Ганно, дуже вам дякуємо за оцінку, дуже приємно, і ми завжди також раді вашим приходом у нашу студію, завжди фахові і цікаві дискусії. Дякуємо вам за неї. Дякую за запрошення. Ганна Малкіна, доктор політичних наук, була гостею нашого проєкту. Ну, а я нагадую, що стежити за парламентським ефіром можна не лише в телетрансляції, а й на цифрових платформах YouTube та Facebook. Окрім цього, долучайтеся у Instagram та Telegram, підписуйтесь і відстежуйте роботу депутатського корпусу разом з нами. Ну, а я прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.